Вітаю вас в прямому ефірі на каналі СК1. Відкрита студія. Парадокс, але чиновники завжди виділяють грошей більше на медицину, аніж на розвиток спорту. Правда, нещодавно міська рада виступила з ініціативою по створенню муніципального футбольного клубу. Чи дозволить це повернутись Житомиру у великий футбол і заодно вирішити низку похідних проблем? Сьогодні про це і будемо говорити у прямому ефірі. Вітаю вас. Вітаю. Вітаю. Доброго дня. Доброго. Продовжуємо ефір. Власне, давайте представимо гостей, з якими ми поговоримо про сьогоднішню тему. Власне, це, отже, Віктор Журавський, спортивний журналіст. Вітаю. Ірина Ковальчук, начальник управління у справах сім'ї, молоді та спорту Житомирської міської ради. Дякую, що прийшли. Віктор Таран, президент Асоціації футзалу Житомира. Та, власне, Руслан Павлюк, голова Житомирської районної федерації футболу. А вам нагадаю, що в нас працює телефон прямого ефіру, тому ви можете задавати питання нашим гостям або ж висловлювати свою власну точку зору з приводу сьогоднішньої теми. Чекаємо ваших дзвінків. Ну що ж, друзі, почнемо. На початку програми ми вже сказали, що є ініціатива міської ради по створенню комунального футбольного клубу. Одразу задаю питання, чи потрібен нам сьогодні в Житомирі комунальний футбольний клуб? Віктор, думка як журналіст. Ну, муніципальний, так. Муніципальний, саме муніципальний. Так, комунальний – це там, де комунальники грають. От, підходять до пана Тарана, заявляють, команда комунальник на чемпіонат міста футзал, і вони там грають. Я так розумію, що виходу іншого немає з приводу, це найлегший спосіб реєстрації, да? Чи найлегший спосіб існування команди, навряд чи. Все. Все. Дуже коректно. Ірина. Я думаю, необхідність існування муніципальної команди в місті взагалі є досить таки значна. Тому що в спортивному світі існування футбольної команди – ну це обличчя міста. У нас немає. І, думаю, назріло питання вже все-таки її створити. І зробити її повноцінною, якісною і зі змістом. Мотивація міської ради дуже велика. Дякую вам. Ініціатива їхня, то власне. Просимо. Ні, ну я перепрошую, я буду російською мовою, мені так зручніше. Смисл в тому, що необхідність назріла однозначно. Тобто, правильно Ірина Анатоліївна сказала, необхідність назріла однозначно. Вопрос второй, що здесь є скользкий момент. Позиція ФІФА і УЄФА дуже чітка. Федерації футболу повинні бути організаціями общественними, а клуби повинні бути підприємствами частними. Это другой разговор. И как вот это все свяжется? Ну, необходимость точно есть, и инициатива приветствуется однозначно. Как это все сложится в дальнейшем, будем смотреть. И будем говорить сегодня про это. Пане Руслане. На мою думку, звичайно, ну, ми всі розуміємо, що футбол, великий футбол, дуже потрібен нашому місту, нашій області. І що значить муніципальний? Це означає, що це буде власність міської ради, фактично. Там гравці можуть бути залучені з інших регіонів, але це буде комунальне підприємство. Ну, так я розумію, має це бути. Комунальне підприємство, футбольний клуб чи муніципальний футбольний клуб там, Житомир, наприклад. Звичайно, да, УЄФА, ФІФА, вони вимагають, щоб то були приватні структури. Але сьогодні у нас немає можливості, немає таких от фанатів, бізнесмерів, спонсорів, яким можливо за свої кошти створити команду. Тому міська рада, розуміючи, що міська влада і обласна, там вже зараз спільний йде процес обговорення, тому що це буде нелегко одному місту тримати то все. Вони розуміють, що це величезна потреба сьогодні в нашому місті, і пішли шляхом створення комунального підприємства і залучити кошти бюджетні. Звичайно, ми всі розуміємо, що дуже часто в житті ми бачили приклади, коли державні установи, вони розпочинались, державні підприємства розпочинались то все діло. Ну, з спортом воно взагалі важко поєднується. Це повинно бути обов'язково, якщо є персональна відповідальність якогось приватного власника. Але, можливо, сьогодні є приклади в Україні, де є комунальне підприємство, комунальні установи, футбольні клуби. І вони працюють, грають і хороші результати. До рівня першої ліги України ми спокійненько можемо грати комунальним підприємством.
Якщо ж далі будуть високі результати, я думаю, то там буде вже інше питання, будуть збиратися там люди і визначати. Високі гонорари. Ну, я думаю, що Федерація футболу однозначно піде на зустріч, навіть якщо це. Тому що сьогодні це працює. В багатьох є міста, де міська рада, обласна рада. У нас є приклад Рівного, там трішки. Ну, в Рівному там народна команда, але там теж труднощі. Тому що народна – це колективне, і там теж є питання, скажімо так. В Тернополі хороший приклад, де і мер ініціативу проявив, створили таке підприємство, і вони вдало грають. І мають хороші результати. Чому ми не можемо? Да, давайте. Да, репліка тут, і підемо сюжет подивитися. От єдине, що хочеться зауважити, те, що ми постійно говоримо, ну, люди говорять, чим ми гірші за інші міста. За Рівне, за Вінницю, так? Да. Тут треба виділити, чим ми кращі. Грати ми можемо спокійно на рівні другої ліги, там, ну, взагалі, спокійно. Але якщо ми зараз подивимося статистику, скільки футбольних клубів вже готові зникнути, зокрема цього сезону, з футбольної карти України, це клуби вищої ліги, першої ліги, другої ліги. Зараз чемпіонат України, українська прем'єр-ліга переформатовується не через те, що у нас буде 12 найкращих команд наступний сезон там через грати. Через те, що 12 – це єдині команди, які можуть грати. От приклад, будь ласка, там, Луцька, Волинь наразі. Да? От, перша, друга ліга. Вон, якщо ми візьмемо минулий сезон, так чого Запорізький Металург не вилетів? У першій лізі не було команд, які могли би мати фінансову підтримку і не могли би, ну, просто не пройшли атестацію команди. А там так, вольові гравці грали, і у нас в районах, я впевнений, є футболісти, які вийдуть, і вони без заробітної платні готові поборотися за право виходу в вищий дивізіон. Але ж справа не в цьому, не в волі. От. І отут комунальне підприємство буде таке гальморочне, яке скаже, ну, немає бюджету, немає можливостей. Тим паче, що про бюджет ми ж зараз поговоримо. Окремо зараз, детально поговоримо. Да, в інтернеті широко обговорюють ці 2,5 мільйони. Не поспішай, Вікторе. Давайте подивимося загалом на сюжет, який зняли наші колеги про футбол. Андрій Іванюк, який знімав цей сюжет, розбирався в ситуації. Давайте його переглянемо і будемо намагатись зрозуміти і розкласти все по поличках. Коментаторська будка, трибуни для глядачів, футбольне поле. Але чогось не вистачає. Точно, футбольного клубу. Та депутати можуть вирішити цю проблему. Зробити це народні обранці мають змогу вже наступної сесії міської ради. Рішенням депутатів може з'явитися комунальне підприємство «Муніципальний футбольний клуб Житомир». Якщо вони погодять статутний капітал для розвитку спортивної команди, для її існування, для зарплати фахівцям, які будуть її обслуговувати, якщо це все погодять депутати, у нас з'явиться футбольний клуб в місті. Я думаю, це важливо для міста, тому що в спортивному світі існування власного міського клубу – це обличчя міста, обличчя обласного центру. Якщо рішення влади буде позитивним, на цьому газоні розгорнуться футбольні баталії. Щоправда, для початку аматорські, але згодом за відповідного фінансування та підтримки влади тут посперечатися у майстерності наші футболісти зможуть із грандами українського футболу. 2,5 мільйони гривень потрібно на реалізацію мрії. Щоправда, це підрахунки міської ради. Це кошти на утримання персоналу, команди, на форму й інші потреби. Якщо команда буде налічувати 30 осіб разом з персоналом і кожен з них буде отримувати 4 тисячі гривень на місяць, це обійдеться комунальному підприємству у 1,5 мільйона гривень на рік. Тож до обрахованої містом суми є запитання. Комунальне підприємство, в принципі, має можливість заробляти кошти. На це також розраховується і статутний капітал дається на, якби, стартовий поштовх для роботи клубу. Ну, звичайно, в розрахунках там глобальних, тобто максимальних, сума набагато більша. На наступні роки, ну, будемо бачити, тому що це пілот, це починання, наскільки, як швидко вона почнеться, все залежить від нас, і відповідно сума буде коригуватися. Якщо цих коштів вистачить і футбольний клуб розпочне перегони у турнірах, зрозуміло, що міський бюджет не зможе профінансувати трансфери футболістів з інших команд. Але тут в гру може вступити до ЮСШ Полісся. За останні 9 років відсутності у Житомирі футбольного клубу найкращі спортсмени міста роз'їхалися грати у інші міста України. Це Сергій Завалко. Серед його випускників є гравці національної збірної України, представники прем'єр-ліги України з футболу та гравці, які успішно виступають за кордоном. Для моїх ребят і для всіх ребят нашої спортивної школи це найбільший стимул, тому що якщо буде місце
команда мастеров. Детки будут стремиться, прежде всего, попасть в эту команду. Это будет первый мостик. Вот, и кто заслужит это, кто будет отрудиться на поле, на тренировках и непосредственно на играх, вот, их обязательно заметят. И ребята будут стремиться именно попасть в свою команду. Нове покоління, почувши звістку про можливу появу у місті футбольного клубу, були позитивно вражені. Я дуже люблю футбол і тому хочу продовжувати. Якщо в Житомирі буде футбольний клуб, то я буду його представляти. А поки що футбольним фанатам потрібно сподіватися, що депутати наважаться створити комунальне підприємство «Муніципальний футбольний клуб Житомир». І тоді на ці трибуни прийдуть вболівати житомиряни, а на цей стадіон прийде великий футбол. Для вас працювали Андрій Іванюк, Олександр Голобородько, телеканал СК1. Продовжуємо відкриту студію, власне. Отже, є в нас статут, в якому дуже чітко все розписано, чим має займатися це комунальне підприємство. І ви, зокрема, в інтерв'ю говорили, що 2,5 мільйони – це поштовх. Як може заробляти комунальне підприємство? Ви вже прораховували? Тому що я читав, ну там не вистачає, хіба що будемо проєктувати ракети в космос. Ну, чесно кажучи, там 25 пунктів, все будуть робити. Це абсолютно універсальний статут. В принципі, прописується максимальна кількість діяльності комунального підприємства. Це не обов'язково, що всім цим названим має воно займатися. Але будуть змушені. Всім цим займатися. Змушені чи захочуть навпаки. Ні, вони для себе оберуть ті види діяльності, але просто статут дає можливість додатково заробляти кошти там на ракетах ні, але там на фан-клубі, наприклад, там на здачі в оренду чогось, там на продажі атрибутики. Тобто, чому ні? Все це дозволено. Крім того, ми вивчали досвід колег, і це нормально. І цей досвід, реальний, він дієвий, так, там працює ця система? Ми брали кілька статутів таких успішних команд, переглядали, тобто ми консультувались. Це не наші якісь там вигадки. А можете реально назвати, от міська рада, на прикладі якої команди, ну, за приклад же взяли, да, якийсь клуб? Ну, ми працювали, якщо не помиляюсь, із Кременчугом, з їхнім... Кремінь статут. Команда Кремінь досить таки зараз успішна. Це не рахувала тільки міська рада, тобто рахували і активісти, і люди, які долучені до футболу. Ну, так, у нас без активістів сьогодні нічого не було. Там просто ремонт будівлі, там якісь тракторів. Можливо, чи не є така запідозра, що власне за підвиглядом футболу просто створюють певний такий комунальний бізнес, щоб просто заробляти гроші на різних... Чергову інспекцію з благоустрою. Ні, ну я ж кажу ще раз, це абсолютно нормальний статут. Вони це не... типовий, так, це типовий статут футбольного... комунального підприємства. Це ж назва то футбольний клуб, а то звичайне комунальне підприємство, де типовий статут, скоріш за все, я так розумію. Так. І одна з сфер діяльності. Да, там може бути все прописано. Як правило, будь-яке підприємство, яке створюється, прописують всі види діяльності, які можна. Чесно кажучи, людина, яка не пов'язана з цим і спортом, і з статутами, можна подумати, що в перерві між іграми футболісти будуть дійсно крутити трактори. Буде директор комунального підприємства і буде там головний тренер, який буде займатися футбольною командою. А директор комунального підприємства буде вести ту господарську частину. Тому не обов'язково футболісти будуть. Підприємство ще не створилося, вже уваги стільки. Я повірте, громадські всі активісти не дадуть дихнути тим людям, хто буде займатися. У нас вже йдуть на скорочення комунальних підприємств, а тут створюють нове. Так? Ну, це через це така увага. Але якщо ми говоримо про 2,5 мільйони взагалі, та, це тільки ті потреби, які мінімальні, потрібні. Та? Ви говорите про те, що в статуті говориться, що основна задача – це заробіток, власне. Ну, тобто він має самоокупатися. Власне, чи є вже план, тому що є статут. А яким чином збирається самоокупуватися, який це бізнес-план? Дивіться, ми підписуємо ще меморандум. Тобто додатково впливати на розвиток команди може не тільки міська рада, а й обласна рада. Тому що стадіон, наприклад, обласної ради і так далі. Тому буде підписаний меморандум між міською радою, обласною адміністрацією, обласною радою про співпрацю якраз в плані розвитку футболу і в плані роботи цієї команди. Тому не тільки кошти міської ради, а й ресурси обласної ради, обласної адміністрації також будуть використані для того, щоб команда тренувалася і існувала. Я хотів би ще, якщо можна. Справа в тому, що ми повинні розуміти, що сьогодні футбол не є прибутковою справою. Це хобі для там забаганка для багатих людей в світі. В Україні, мені здається,
ну, Шахтар, Динамо. Немає жодного клубу в Україні офіційно, який в нуль виходить. І ми повинні розуміти, що то є комунальне підприємство. Чому воно комунальне підприємство? Іншої форми не існує, для, щоб міська рада створила. Може бути комунальна установа, як лікарня, там, школа, але там важче функціонувати, скоріш за все. А то, щоб були якісь надходження, кошти, благодійні внески, поповнення, там, спонсорська допомога, щоб було легше оперувати цими коштами, зрозумійте, то не буде прибуткова річ, і, скоріш за все, надовго. Але, ну, можливо, щось зміниться в цій країні. Якщо, щоб вони мали звичайну господарську діяльність, як не відрізняючись від приватного підприємства, але будучи державною, фактично, комунальною власністю, да, то воно називається комунальне підприємство. Вони зможуть там виготовляти якісь, ну, повинні, я так думаю, той, хто буде займатися, повинні обов'язковим порядком здійснювати організаційну роботу. Сьогодні ж, ви подивіться, наскільки ажіотаж вже пішов, люди очікують. Вони очікують звичайної футболки з написом «Футбольний клуб Житомир». І то все реалізовувати, спонсорські пакети, продаж там квитки, продаж спортивного інвентарю. Ну, так як це на цьому, тільки на цьому заробляють футбольні клуби. Ну, звичайно, на продажу гравців. Як може продати гравця в Україні комунальне підприємство, я вам не скажу, мабуть, ніхто не скаже. Але скоріш за все, є. Ні, є вже випадки. Тому що грають заяву команди. Заяву на звільнення, заяву на прийом роботи. Ну, якась компенсація, скоріш за все. І в конверті, так? Ні, ну, справа в тому, що нам потрібно задовольнити потребу. От сьогодні люди хочуть футбол. І люди хочуть футбол, це одне діло, так? Але ж ми ставимо, наскільки я розумію, не лише мету створення футбольного клубу. Ми, от я читаючи статут, там чітко визначено здоровий спосіб життя, залучення мас до спорту, те, що говорили на початку, там, наприклад, 10% бюджету на медицину і там 0,02 на розвиток спорту. Що ми хочемо мати? Вище, здорове, да, здорове, ну, здорове суспільство, якщо, чи гарна медицина? Я вам скажу, у нас, так, можливо, для цього потрібен футбол? У нас прав першу чергу. Звичайно, в першу чергу. От ті хлопчики, які сьогодні у нас ходять в нашу школу, то їх буде більше в рази. Буквально на наступний набір дітей, після того, як з'явиться футбольна команда. Так, мотивація з'явиться. У нас, я вам, наприклад, у нас у Житомирському районі, коли з'являється команда в селі, і вона грає на власному місцевому невеличкому футбольному полі, на наступний рік, на осінь, коли там набирають дітей, просто що де ближчі села до міста, масово діти йдуть на футбол. Вони хочуть грати, хочуть бути місцевими героями в себе. Як їм реалізувати себе? Тільки через спорт. Отакі от речі. Да, не всі закріплюються, звичайно, там з класу один залишиться, це буде добре. Але в них горять очі. Відповідно, так само. І це буде масове. І воно піде. Однозначно піде. Ну, тому що, ну, так існує цей вид спорту, він є наймасовіший. Якщо буде, скажімо так, до чого стремитися ці, ми сьогодні ми не бачимо наших вихованців. Ну, але, власне, все ж таки, давайте ще те, щоб тему цю заробітку, та, власне, який час є, можливо, бізнес-плану зовсім нема, хоча статут створений, і це дуже цікава річ, що немає якби бізнес-плану. Можливо, це буде новий керівник його, та, там, власне, створювати, хоча я думаю, що міська рада теж могла хоч приблизно зорієнтуватись, на чому би міг клуб заробляти. То, власне, от хоч приблизно, коли він почне заробляти хоч щось, от є якийсь хоч приблизно, що от ми запускаємо клуб, там, та, і от там через півроку не почне. Не буде він заробляти, це перше. А по-друге, коли хлопчики виростуть, якщо це підприємство. Якщо міська рада не хоче просто відкрити портал для оцих малюків, яких ми бачили. Давайте послухаємо один одного. Якщо міська рада не хоче відкрити просто портал, через який з Житомирської області хлопчики, яких ми бачили в сюжеті, будуть потрапляти в інші клуби, а дорога єдина туди тільки, тікати з Житомира, ну наразі. От. Хто на найвищому рівні, вони думають, щоб тікати з України. От. Хлопці будуть думати, як тікати з Житомира. Чому? Тому що коли хлопець виросте, він буде людина, яка віддає себе повністю своїй кар'єрі, а всі спортсмени, професіонали, вони не секрет, що, ну, футболісти, то точно 50%, якщо поговорити про ноги, вони після 40 фактично інваліди, які віддають своє здоров'я, вони захочуть нормально заробляти. От. Спортсмен, футболіст, професіонал, він більше бачить
бачить штангу, ніж свою дружину. Це не секрет. От. Скільки має заробляти футболіст рівня команди другої ліги, і скільки він захоче заробляти, коли, наприклад, команда потрапить до першої ліги? От. Я думаю, що сучасний футболіст і футболісти провідні клубів, які навіть грають зараз у другій лізі, з перспективою на те, що клуб буде більш високого класу на майбутнє, він не захоче заробляти менше, ніж айтішник, у якого зараз заробітна платня $1000 мінімально. Да? Ну, це було б смішно. Айтішник, який сидить вдома, просто кляцає, і людина, яка своє здоров'я віддає за місто. І не тільки кляцає, це потрібно розуміти. Таких футболістів, наприклад, нам потрібно з 20, да, у команді. Добре, нехай 10 отримують по 20 тисяч, нехай 10 отримують по 10. Давайте вирахуємо. Значить, на місяць, да? Я перепрошую, да. Це великі цифри. Дуже великі цифри? Це великі цифри. Справа в тому, що ми не можемо прийняти за айтішник, не найбільше сьогодні. Справа в тому, що дивіться, яка ситуація. Хлопці виростають в спортивній школі, так? Наступає такий вік, уже в них там 16-17 років, де вони повинні визначатися, чи він стає футболістом, це його професія. Чи він, і він змушує, а де йому грати? Йому потрібно себе піти показати. В Житомирі нема команди. Вони змушені їздити по Україні, і не факт, що там своїх вистачає. І одиниці залишаються футболістами. Одиниці. Решта пішли хто куди вчитися. Це зараз, коли немає команди. Коли немає команди. Коли і зарплати там невеликі. Там може бути 4, 3, будь-яка інша команда, 5 тисяч гривень. І зрозумійте, йому в Житомирі буде простіше мати меншу, набагато зарплату, бо він тут живе, в нього тут батьки, житло, і їм не потрібно буде, а в інше місто переїжджати. По-перше, це складнощі, там своїх місцевих, і одиниці залишаються, я ще раз наголошую. Нема там, ну як на мене, як буде команда результати, то буде... Ми зараз на що опираємося, на Полісся початку 2000-х. Ну, ми говоримо про команду, у якої будуть здобутки, чи просто, щоб хлопцям було де грати. Якщо ми хочемо результат, то вкладати потрібно зараз. Моя думка така. І хто буде перше, вкладати, дивіться, власне, важливо. Перше, що ми повинні, основна мета, це щоб грали наші місцеві гравці в професіональній команді місцеві. Щоб ми їх бачили. Будуть саме на волонтерських основах. Ну, можливо, то може бути і символічна оплата. Тому що, якщо, я не можу сказати, там, як буде розповнення. Давайте запитаємо практика. Дивіться, високий результат безкоштовно не буде однозначно. Але ми повинні розуміти, що ми будемо бачити, що таке муніципальний, теж один із моментів. Що це будуть місцеві, в першу чергу. Місцевий тренер, яких вистачає прекрасних. Місцеві футболісти, які їх будуть бачити, і ми їх будемо знати, що це наші житомирські хлопці. Вони не шастуються, там, вони не пропали в 17 років, вони не закинули навчатися, вони далі вони стали футболістами, навіть не за велику наплату. Ну, а далі вони себе матимуть можливість реалізувати. Ніхто не виступає проти цього. Я думаю, що всі в цій студії і за телеекранами всі за. Але ми бачимо рожеву мету і йдемо в рожевих окулярах. Потрібно зрозуміти, куди ми йдемо і як ми це можна робимо. На права гостя, але запитання буквально будь всім. Ласка, всім. От хотілося б від пана ще Віктора почути. Ми, коли Полісся вже доживало, і коли воно вмерло, одразу ж, люди одразу захотіли футбольну команду, професійну. Вони не хотіли, щоб зупинялися на цьому. Вони бачили, як Полісся вмирає, вони відродження вони його хотіли, чи нову команду. Просто хотіли команду. От. Пан Віталій Кварцяний. Кварцяний в одному зі скандальних інтерв'ю, коли його звільнили з Волині Луцької, а потім він повернувся, знову став тренером, а потім він став головою федерації обласної. То неважливо, це український футбол. Він сказав, я їду через Житомир, мертвий город, тільки вітрини. Нет жизни, нет в команди, нет жизни. Все. Ну, те саме він, можливо, про Кривий Ріг сказав, але не так багато у нас центральних міст області, де немає футбольної команди. Так чи доречно створювати зараз мінімальним бюджетом саме в цей час? Ну, тобто, невже до Майдану, питання. Долар по 8, Малиновський повернувся у нас сюди і грав на чемпіонат області, а потім знову поїхав в Шахтар спробувати там себе. Коли вихованці, покоління... Та навіть справа не в доларах, справа в тому, що в нас сьогодні ПТУ перекинули на Житомир. Шановні, у нас проблеми із перевізниками. Хочу сказати, чому саме сьогодні? Чи є, так, чи тому є що це? Сьогодні завершується реконструкція стадіону. Де ми у нас затримка чесно, створення. Завершується вже років так. Я розумію, але вже іде вже процес. Фактично, якщо дасть Бог в цьому році оця частинка залишиться, ми зможемо грати. Ті всі роки, навіть можливо хтось і хотів би відродити те саме Полісся, да? Чи якусь іншу команду, де було грати?
Крім агроколеджа, ми не можемо на трибунах зараз грати, не будуть газон. Дайте пане Вікторе сказати. Ні, скажіть. Сьогодні буде стадіон, побачите, і я впевнений, що можливо, навіть не тільки Житомирська команда, Житомир буде, а ще Подолісся. Я зараз знаю, що пан Віктор зараз скаже. Він нас просто послухає, а в кінці передачі він скаже, приходьте завтра в спортивний комплекс «Динамо», у нас завершується, у нас останній. Післязавтра. Завтра і післязавтра. Завтра фінали ветеранів, післязавтра у нас завершується чемпіонат міста. Смысл не в этом. В тему разговора, то есть, как бы я, в общем-то, не зря акцентировал внимание на то, что есть требования ФИФА и УЕФА. И в аспекте того, что сейчас говорили, инициатива миской администрации для меня больше как социальная. То есть вот все, что сейчас говорили, если взять, свести в одну точку, мы сейчас не должны говорить про заработок. Это хорошая, здоровая инициатива именно для перспективы тех же детей Полесья, тех же вообще ребят, которые занимаются футболом и видят себя пока футболістами. Не важно, как в дальнейшем сложится їхня судьба. Ну, тоді ми не говоримо про професійну команду. Ні, професійно це там, де отримують кошти. А на волонтерствах тож буде грати в другій лізі. В будь-якому випадку ми говоримо про професіональну команду. Хоча б треба платити. Ну, звісно. Вопрос просто, є поняття в спорті таке, з задачами команда. Или без задач. И если с задачами, то в какой перспективе? То есть, если вот говорить даже с точки зрения футзала, мы обговаривали с городской администрацией вопрос, как бы и нам там, вот маленькому футболу тоже, да, там, то смысл следующий. Очень интересно создание клуба. И без, может быть, маленькая зарплата, сыграть положительную роль. В каком плане? Что это будут наши житомирские играть. Это не будут приезжие, это не будут легионеры, купленные за сумасшедшие деньги, для того, чтобы они сегодня, вот сейчас, в этом сезоне достигли каких-то результатов. Mm-hmm. Нет, это наберутся ребята, которые готовы и согласны играть за это. И знаете, как кто-то сказал из древних военачальников, армия воюет хорошо в двух случаях. За деньги и за родину. То есть в данном случае мы говорим о том, что те ребята, которые придут на эти маленькие зарплаты, если их сейчас не пинать ногами, что нифига, вы уже должны ставать чемпионами, в надежде на то, что через 2-3 года, 5, если такое возможно в перспективе, совершенно верно. Можливість. Совершенно верно. А они сейчас будут играть просто потому, что вот это ихнее. Дякую. И люди, которые будут приходить смотреть, нарешті. Они тоже будут приходить смотреть на своих. Не на легіонерів. Ви це внесли важко. Ясність, цього й не вистачало. У нас далі йде рекламна пауза. Після неї ми проговоримо і про суми, і про деякі інші питання, які теж пов'язані з грошима. Власне, у нас в студії бурхливо далі продовжиться дискусія. Ми тепер знову в прямому ефірі на відкритій студії на каналі СК1. Власне, нагадаю, що у нас все ж таки є телефон прямого ефіру. Ви можете телефонувати, задавати свої питання гостям сьогоднішнього ефіру. Друзі, у мене таке питання до вас. Так, знову ми фінанси, нас вже тут... Повертаємось до міськради. До міськради, власне. Ну, не тільки. До всіх. Це ж питання елементарне, вважаючи, що ми з'ясували приблизно те, що клуб, як такий, заробляти майже нічого не буде, так? Але фінансування 2,5 мільйона, сума підрахована, вона піде, значить, з бюджету. Але те, що мені говорив колега Дмитро, що якщо на нас зараз кинули та ПТУ, медицину, на які грошей до кінця року немає, то отже, чи не трапиться так, що через рік, якщо ми створимо цей клуб, грошей просто не стане, і він закриється, закривати або урізати щось. І вийде так, що ми знову залишимося без жодної команди. Ірино, не станеться. Я кажу, що станеться один і хто ще. Дивіться, я хочу сказати, такі приклади вже є в Україні. В Миколаєві була команда, пару років вона існувала як комунальна установа чи комунальне підприємство, і змінюється влада, змінюються люди, і підходи, комусь подобається футбол, комусь перестав подобатися. І фактично на сьогоднішній день, мені здається, наскільки я пам'ятаю, вони
поставили питання приватизувати це підприємство, угу. передати її в приватну власність. А це вже цікаво. Тобто, щоб якось хоч спасти. Розумієте, ну, але спроба була влади задовольнити, знову ж таки, потребу для наших громадян, для своїх громадян, для своїх мешканців. І розпитуємо. Да, задовольнити потребу мати чому? Де гроші будемо брати? Де зараз ми ці 2,5 мільйони візьмемо на цю команду? Міська рада, ми місто, правильно. Це наші гроші. Да. Ну, де, Вікторе, де ми візьмемо? Я кажу, що не стане грошей. Я ж сказав, що не стане. Не стане так давайте порахуємо просто, ну, скільки потрібно для того, щоб утримувати персонал. Та Ірині сказати. Скільки нам на місяць потрібно? Давайте так, хай Ірина розкаже. А які розрахунки? Як розраховували 2,5 мільйони? Я взяла з собою розрахунки. Я кажу 500 тисяч, хто менше. Порахували, що для старту потрібно 2,5 мільйони. Є розраховані таблиці. Їх подали, я ж кажу, люди, які займаються ну, там, безпосередньо розрахунками, які до нас приїжджали представники Федерації України футбольної. Ось ми з ними розмовляли. Вони, в принципі, нам там коригували ці розрахунки. Тобто, в принципі, все розраховано. На сьогодні потрібна ця сума. Депутати її розглянуть. Якщо будуть пропозиції зменшити, збільшити, будемо їх. Ви таки не відповіли, звідки ці гроші підуть? У нас немає грошей на медицину і на ПТУ. Звідки підуть 2,5 мільйона? Це серйозні гроші. Збірна ПТУшників і медиків. У нас немає на розвитку сім'ї спорту, які гроші. Немає. У вас є 2,5 мільйони в вашому управлінні? В нашому управлінні немає. В обласній раді теж немає. Депутати визначать, готові вони давати кошти на спорт чи ні? Ну, дивіться, чому ми намагаємося це все визначити? Є низка комунальних підприємств. Да? От, наприклад, об'єднана дирекція кінотеатрів. Три кінотеатри. «Космос», «Жовтень», Івана Франка. Живе ледь-ледь один Івана Франка. На цій сесії збираються вілляти туди ще там майже 1,5 мільйона на купівлю там декількох проєкторів. Який прибуток він приносить, той кінотеатр? Ні, він приносить. Чому? Ну, 300 тисяч на мультиках одних приносить. Навіщо проєктори? Для того, щоб продавати метри. Для чого існує підприємство, яке викачує кошти, а не несе ніякого результату? Якщо вони закуплять цей проєктор, то, власне, я думаю, вони почнуть заробляти, тому що не зможуть разом з Україною і мультиплексом показувати фільми і прем'єри. Тут дешевле, окрім того, цей кінотеатр несе соціальну роль, яку не несуть комерційні. Але все ж таки, можливо, на Ірина, хто знає тобі, звідки міська рада, ну, люди, які готували проєкт рішення по створенню КП Житомир, говорячи про 2,5 мільйони, вони ж ну, якось не просто створили, аби пустити, от давайте створимо. Вони ж десь розуміють, у нас от є залишки. Так ми ж на сесії це почуємо, так? Треба сесію, як депутат можу сказати. Це ж сесію, якщо навіть не знають. За депутатська на гроші нема. Дивіться, скоріш за все, є ж управління фінансів, правильно? Є управління фінансів, економіки. Я питаю. Вони прорахували свої надходження. В цьому році, так? І це було так, пані Ірино? Звідки ж? Так звідки? Так, може, це секрет. До сесії, можливо, це секрет. Це чорна рада. Давайте так. Перед сесією зараз ідуть. Завтра медики прийдуть і скажуть, слухайте, який футбол-клуб, дайте в нас грошей немає. Є частина бюджету розвитку. Тобто бюджет, який передбачений на утримання, на капітальні ремонти, будівництво і так далі. Оце теж буде дуже цікаво. Це з бюджету 2,5. Скажіть, будь ласка, зараз тривають депутатські комісії перед сесією. Ви презентуєте цей проєкт рішення. Як депутати реагують? Не розуміють, про що йде мова? Ще я їх не презентувала. Ще на бюджетну комісію. Бюджетна комісія в понеділок. У вас 5 днів до сесії. Там декілька, 5, якщо не помиляюсь, депутатських комісій. Так, ну ще не прийшло. Може, ще воно не пройде, ми ще не потрапили. Може, ще його не проголосують. Да, депутати зараз будуть серйозний проєкт, який представлений. Серйозний проєкт, але він повинен, як і комунальне підприємство міської ради, воно повинно пройти це питання по всіх комісіях, проголосовано депутатами. Але можливо, вони будуть проти. Вони ж будуть голосувати, будуть бачити, якщо вони візьмуть кошти 2,5 мільйона на команду чи на це підприємство, значить в них зменшиться бюджет розвитку на якісь інші потреби. Звідки ці гроші ж? Ну то подивитись на сесії, де воно, як воно. Зараз що складно сказати, люди презентують проект. І вони вже знають, що коли депутат на комісії скаже, слухайте, а де ми візьмемо 2,5 мільйони? От де ви бачите? А хто сказав, що на презентації проєкту це буде? Можливо, презентують гімн клубу і нову форму. А, окей, можливо, я не знаю. Гаразд. Давайте тоді добре. Можна, є думка, просто я дійшов до думки. Реально класно з приводу от соціальної виховної роботи молоді показати, що у нас є футбольний клуб, да? Мотиватор 100% для залучення до спорту нашої молоді. Але
Давайте подивимось на культуру розвитку і популяризації, культуру популяризації спорту серед нашої молоді. Якщо ми подивимось на майданчики під відкритим небом зі штучним покриттям, які є у нас у місті. Наприклад, біля політех. Їх ставлять, вони руйнуються і їх не ремонтують. Ми хочемо розвивати наших дітей, як у Європі. Зараз в агроколеджі, оця коробка, да, сім. Значить, спочатку заливали там, де голкіпер має стояти, бетоном, тому що не знали, як діру залатати, а потім насибили, там зараз щебінь. Хочемо в Європу щебінь, як по-словацьки. У нас, ну, тобто, оця от культура. А хтось же ж має цим займатися, да? Ну, типу, як ми тоді хочемо до більш великого підійти, як ми будемо доглядати за стадіоном, як ми будемо доглядати за командою, якщо це дитя, яке ви робите, а це зараз дитя, це зародок, да? То його реально потрібно виховувати. І тут потрібен такий менеджмент, що включає в себе не лише фінансові питання, але й культуру виховання. От про цей менеджмент я перед ефіром зайшов на сайт міської ради в розділ «Проекти рішень сесії». Два проекти рішень – про футбольний клуб і про програму розвитку спорту 2016-2020 рік. У проєкті рішення про футбольний клуб є додатки, а в іншому рішенні немає додатків. Як я можу побачити програму розвитку спорту на 5 найближчих років? От мені цікаво, спорту, да, футболу? Чи футболу? Футболу, так, я перепрошую, футболу. Ну, ця програма існує? Ну, ми додали спорту є, саме футболу. Окремо. Є футболу. Ну, там програма, вона, в принципі, регулююча. Вона прописує, що це буде комплексне розуміння, і футбол буде, і футзал, і дитячий футбол, і професійний футбол. Тобто вона прописує учасників цього процесу не тільки управління молоді і спорту, там, а й культури, і охорони здоров'я, і федерації, які будуть до цього долучені. Тобто вона не має коштів, вона така регулююча програма. Тобто програма без коштів, ну... До речі, чи вона буде долучена... Що вона зараз з федерацією, до речі, обласною? От якраз давайте про це і поговоримо. Але перш за все поговоримо про інфраструктуру. У нас планується створення футбольного клубу, де він буде грати, яка ситуація взагалі із стадіонами, із школами. Просто хотів сказати, що спонсор нашої спокійної розмови – це те, що немає зараз представників Житомирської обласної федерації футболу у нас. Ну, до речі, як я чув по інформації, вчора пан Качубко написав заяву, і я знаю, можливо, пан Руслан розкаже, ви з українцем, якщо не помиляюсь, виграли суд з приводу того, що ця федерація була створена теж незаконно, і, по суті, ми зараз вже не маємо федерації футболу обласної. Ну, чи як, поясніть детальніше. Вона, справа в тому, що нинішня федерація обласна останню свою конференцію провела з порушеннями. Ми то питання оспорили в суді і виграли. Зараз апеляцію вони подали. Чекаємо, фактично, ще в повну силу судове рішення не вступило. Олександр Коцюбко написав вчора заяву, це правильно? Він написав заяву за власним бажанням. Він відсторонити, щоб відсторонити його виконання обов'язків голови Федерації області на період оцих завершення цих судових всіх процесів. Да. Ось і все. Фактично, ну, там треба консультації з Федерацією футболу України. Відповідно, там такі рішення і прийняла цей виконком обласної організації. Тому що цей виконком, ця федерація, фактично, згідно рішення суду, є нелегітимною. Тоді ми повинні повернути склад попереднього виконкому, скликати нову конференцію і вже згідно, ну, правильно, згідно регламенту, згідно статуту, провести конференцію без порушень і обрати керівника. Ну, попередньо вони призначили дату 6 травня. Якщо там узгодяться всі юридичні моменти з Федерацією футболу України, вони провірять юристи дійсно, щоб там не було знову ж таки, щоб потім знову ніхто не... Ми говоримо про майбутнє, але ця вся ситуація, вона якось може вплинути на цю дитину, як каже Вітя, яка сьогодні намагається... Я думаю, в цілому, звичайно, все, що відбувається навколо футболу, ми ж розуміємо, що якщо була стабільність у всьому, то легше було б спілкуватися на всіх рівнях. Хтось повинен координувати між собою розмови на і по створенню, не просто кричати «все, ми будуємо стадіон». Де стадіон на Мальованці? Тобто ми можемо так озвучити, немає практичних дій. І ми повинні розуміти, що повинно бути якісь... Тут же ж ситуація трохи в іншому. От, дехто вважав, я, можливо, в їх числі, що це фактично ганьба для нашого міста, коли ми вже не один раз намагалися, але не знайшли у межах міста землю
під стадіон, під спорткомплекс, який будує УЄФА за свої кошти. За програмою, яку вона впровадила ще 2003 року, і по Європі їздять експерти з УЄФА. То вони нас просять, а ми кажемо, ми не можемо. Тицюють пальцем, вони кажуть, що не може дати кошти. Розумієте, треба землю знайти просто в межах міста. Так, от тут возвращаємося обратно к тому, що я сказав в самому началі. Позиція УЄФА дуже чітка. Ця земля повинна либо принадлежати, либо бути здана в аренду не менше, ніж на 25 років. Громадские организации Федерации футбола. Это не может быть ни коммунальная земля города, ни коммунальная земля области. Она должна быть либо принадлежать, либо быть сдана в аренду не меньше, чем на 25 лет, еще раз повторяю. Громадской организации Федерации футбола, которая есть коллективным членом Федерации футбола Украины, которая, в свою очередь, есть коллективным членом УЄФА і так далі, і так далі. Тоді, пане Вікторе, питання відразу. Отже, цей клуб, який може бути створений на сесії, чи він зможе грати в другій лізі, і де він тоді зможе грати? Ні, наші всі... ні, так, той стадіон – це взагалі інше питання. Ні, де він зможе грати? Ви не зрозуміли, тоді де він зможе мати грати в нас? В другій лізі я не кажу про мальованку загалом. Дивіться, в другій лізі він зможе грати тільки на центральному стадіоні. Але ж він теж комунальний. Ні, ну так що не зрозуміло. Для цього підписується меморандум між обласною радою і міською радою, які мають свої зобов'язання. Обласна рада, скоріш за все, якщо підпишеться цей меморандум, має буде мати свої зобов'язання. Наприклад, надати безоплатно чи там на пільговій основі оренду, бо це власність обласної ради, стадіон, готель. Базу, можливо, ще є там за містом у нас база, яка також колись Полісся там грала. Оце може дати обласна рада. І це було б непогано. Місто. При цьому але пан Віктор говорить, що там приймає громадська організація, це вже ж тепер. Дивіться, вона може надати комунальному підприємству міської ради в користування. Ми за програму, просто за програму. Це ми для загального розвитку говоримо, як ми розпоряджаємось, які у нас взагалі просто справи. Те, що стадіон, ми можемо створити комунальне підприємство і туди її орендувати олімпійські, розумієш? Ми можемо грати в Бердичі, в Коростені, там є, але то не буде підхід соціальний, так як говорили. Стадіон просто має відповідати нормам. Стадіон ми можемо, наша команда може після реконструкції, мабуть, що зможемо. Після реконструкції. Піти. Ну, а на осінні. Справа, ми ще повинні розуміти. В цьому році команди другої ліги не може бути. Не зможе і її не буде. Да. Тому що, щоб грати в цьому році в другій лізі, треба було минулою осінню проходити всі процедури атестаційні. І там певний великий перелік вимог. Від юридично створене нормальне функціонування з грошима, там організації, з контрактами гравців, там серйозний. Чому так УЄФА? Вони все контролюють. Сьогодні перша якась скарга від фізичної особи, це ж трудові зобов'язання між організацією. Це не тільки футбол, це працівник і організація, яка дає роботу. Якщо якась буде скарга, що там не виплачується зарплата, чи якась заборгованість, все, ви ж бачите, що відбувається. Зразу накладаються там очки. Але хоча б сроки приблизно, ти зрозумієте. Якщо сьогодні буде створене комунальне підприємство, перше, що вони повинні розпочати, хоч якщо грати десь, то це може бути чемпіонат області. Чемпіонат міста, там, чемпіонат області, аматорська є ліга України, яка там починає. Можливо? Це можливо в цьому році. Поступово пройти всі щаблі, щоб відпрацювати все, що деякі можуть бути підводниками, щоб в другу лігу, та там серйозний процес. Там більше коштів. От там 2,5 мільйони потрібні будуть. На першому етапі їх ніхто не буде. Це буде як статутний капітал, я так розумію. Їх не потрібно буде зразу всі використовувати. Доведеться. Через це ми запитаємо, так? Через то хлопці питають. Можливо. Але там, якщо це чемпіонат області, там набагато в рази, в десятки разів менше цифри. Так, як ми вміємо освоювати кошти, то складають легенди. Ну, і через це ми намагаємось зрозуміти, життя покаже, куди йдуть. Але це буде чемпіонат. Передбачає наглядову раду, якщо ви уважно його читали, то там є і участь громадськості в контролі. Ми уважно читали статут, але ми знаємо прекрасно, як діють у нас, на жаль, знаємо і наглядові, і громадські ради, і взагалі про громадські ради будемо. Ми журналісти, нам треба все чітко. Тоді можна просто лягти, поставити хрест на спорті, культурі і всьому решту. Це не мої настрої, Ірина, я тобі зараз скажу. Насправді, до мене от перед ефіром у нас є працівники, які займаються баскетболом. А власне, от у нас є достатньо непоганий футзальний розвинутий, це саме футзал, давай так. І вони задав питання,
слухайте, навіщо нам дійсно футбол? Дайте нашому БК Житомир 2,5 мільйона. Ні, це не виїздка, це працівник по баскетболу. Вам 2,5 мільйона, так? Ні, ну ви не слухайте мене, я кажу про БК Житомир, який грає в баскетбол. Плюс футзал, то можливо ці кошти дійсно, ну тільки проблема, у нас стадіон, щоб витрачати кошти, і ще не зрозуміло, що буде в майбутньому, то може ми краще вкладемо в цю команду, вона зможе з 2,5 мільйона грати уже в вищій лізі. Наприклад, плюс дати футзалу, те, що ти говорив про стадіони, ці маленькі корти, де нормально не ще бінюють. Та футзалу зараз це гаразд взагалі. Да? Якщо ну, так, як на мене, ні, там, додати, там не давати, там вже брати можна. Як на мене, тоді баскетбол. Справа в тому, що люди, громадяни наші, вони хочуть футбол великий. Розумієте? Ну, хліба і видовище це наймасовіший, це закон. Найвидовищніший сьогодні вид спорту. Але ж ми ж всі реалісти. Да, щоб у нас було 2-3 зала для футзала, було ви не забувайте, взагалі що ми говоримо з трибунами. Да, согласен, ми побачили, який був би розвиток. Ні, я питаю, це люди так запитали. Мені, мільйона. Давайте я проведемо різні процедури. Щоб зрозуміло, що я не просто песиміст. А потім через 2-3 роки закриємо його все це діло. Так, а може до цього все йде? А хто сказав? Хтось задумався. Що ж відкрили? Слухайте, а хто сказав, що з баскетболом не буде та сама ситуація? Давайте краще віддамо баскетбольний клуб, да, словом. Так тут же ж не справа в тому, там футбол чи баскетбол. Ну ось ми зараз обговорюємо те, що є на папері, от, і те, що є в душі. Одне на одне не лягає. В душі Отче наш зараз з приводу футболу. Тому ми не песимісти, Ірина. Ми насправді просто от такий цей шлейф по футболу, на жаль, який створили явно не ми, явно не ви, явно. Ну, ребята, якщо з вашого розрішення, я не знаю, це так, звичайно. Я два слова скажу: от на примірі сотрудничества з вами, з каналом СК1. Футзалом, да. То есть в свое время, когда я еще там 8 лет назад стал только членом исполкома, я наблюдая там всю картину с развитием, попытками тогда там создался клуб, побыл год-два, там исчез и так далее. Это не только история Житомира, это там история в Украине в целом. Природный выбор. Да. У меня сложилось такое ощущение, что нужны не спортсмены, нужны менеджеры в этом всем, в любом спорте, в первую очередь. И когда 3 года назад я стал руководителем федерации, вот этот круг такой замкнутый, нам не дают рекламу, потому что у нас нету целевой аудитории. А целевой аудитории нету, потому что нас не освещают. Они освещают нас, потому что у нас нет денег, а нет денег, потому что нам не дают рекламу. Точка. Все, круг замкнулся, все умерли. И я вот, если вы помните, в начале этого сезона... А вы говорите, Ирина, пессимист. Да. Я вам просто расскажу до конца. Я в начале этого сезона, в прошлом году, осенью, сам для себя решил, мы это дело прерываем резко. Изыскал там определенных людей, которые действительно заинтересованы в этих вещах. И в том числе завязал сотрудничество плотное с вашим. Спортивной редакцией. Да, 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 с вашим телеканалом, с радиокомпаниями, там, Перец ФМ и всеми остальными. И ситуация начала меняться. Я не могу сказать, что она там прямо стала, как в большом футболе, давайте мы вам дадим 150 миллионов, только не умирайте, продолжайте играть, да, как телеканалы ведущие Украины сказали, нет. Но ситуация стала существенно меняться. Если когда-то определенных журналистов, интернет, изданий или еще каких-то не приходилось уговаривать и что-то еще и доплачивать, да, чтобы кто-то о чем-то написал, на сегодняшний день мне уже начали задавать вопросы. Еще мы не зарабатываем на этом, но как минимум я уже некоторым не плачу. Это я просто вам говорю, как менеджер, как руководитель. И вот тут ситуация такая. Почему я начал разговор с того, что есть требования ФИФА, УЕФА, но инициатива Миськради и Миськ администрации как минимум классная, как социальный проект. Почему? Потому что ну, где-то этот момент надо было прерывать. Мы столько лет вовтузились в этом болоте, да? Все друг на друга говорили, тот плохой, этот плохой, ты причина или ты причина. На сегодняшний день есть инициатива. Вопрос второй. Что как на меня, я бы озадачился скорее созданием условий для того, чтобы в это пришли бизнесмены, чем созданием сразу клуба. Но это не мне решать. Есть администрация, есть Миськрада. В любом случае инициатива хорошая. Вопрос развития ее дальше –
Это другой вопрос. Это да. Все залежить від людей. Руслан, послушай. Нельзя говорить. Залежить від людей. Нельзя говорить, життя покажет. У нас мало часу, давайте. Ми можемо просто займатися. Ми можемо і бізнесмена сюди, звісно, що. І це буде великий плюс, так? Але для більшості бізнесменів футбольний клуб – це іграшка, так? Але наскільки він серйозно відноситься, ставиться до своєї іграшки? Он Курченко купив металіст. Що тепер з металістом? Не купив. Давай будемо Давайте будем. Нет, нет, это важный момент. Видите, хлопцы, з'явиться человек, который его основал, человек, который создал металлист в том виде, в котором он был, в свое время самый перспективно развивающийся клуб Европы. Мы зараз про Ярославск. Да, совершенно верно. Человек, который этот стадион в Харькове поставил на те ноги, на которых он сейчас стоит, его просто подвинули и втулили Курченко. И вот тут возникает вопрос. Курченко, как бы его в свое время не обзывали бизнесменом, он есть представитель чиновничьего аппарата той власти. Вот тут момент. Ярославский в любом случае, аж никак. Ярославский просто менеджер. Это важный момент. Это то, о чем я сейчас говорю. У нас мало часу, мы не будем... Якщо буде стадіон, метка думка, повірте, можливо, з'являться і бізнесмени, і з'явиться ще одна, а то й дві команди. Де грати сьогодні? От, можливо, у нас є хлопці, фанати, бізнесмени в Житомирі, можливо, не хотіли б мати там для свого хобі там підприємство велике, є у нас великі є підприємства, які мають кошти. Був би стадіон, Тернополі дві команди. Дуже багато якби. Якби був стадіон, якби були гроші, да, якби було бізнес. На мою думку, весь будувати на якби. Оце все, що зараз намагається будувати, це ну недалекоглядно. На цій ноті будемо завершувати. Є конкретне питання, і будь ласка, по на ноті 30... такої. Ми к чому прийшли? У нас мажор, мінор, що у нас? Зараз побачимо. Будемо завершити буквально по 30 секунд кожен. Питання таке, чи є вже люди конкретні, які можуть зайняти, наприклад, очолити комунальне підприємство, або стати тренером, або ще й інші кадри? Питання вам, а потім уже завершуємо. Директора комунального підприємства призначає міський голова. Ну, це зрозуміло, в статуті написано. Так, тому, я думаю, останнє слово буде за Сергієм Івановичем, хто буде керівником комунального Прізвище хоча б одне-два. Ні, не можу, не знаю, вибачте. Є тренери, так, серед них також обирають, ну, уже там, якби, розглядають кандидатури. Але, знову ж таки, потрібно створити спочатку щось, а потім уже вибирати тренера. Ви ж розумієте? Ну, тоді можливо... Тому все залежить від сесії і від депутатів. Якщо депутати підтримують цю ініціативу, так, можливо, вона соціальна, можливо, вона якась фантазійна там. Але я впевнена, що це буде дуже серйозним поштовхом і для молоді, і для дітей, і для спортсменів, і взагалі для нашого якогось трішки росту. Тому що ми вже доросли до того, щоб мати свою команду, мати вболівальників. І я думаю, дійсно є люди, які цю команду підтримують не тільки як місцевий бюджет, так і приватні спонсори. Дякую. Да. Мам, ну, я хотів би сказати, що, мені здається, до останнього часу єдине місто обласного, обласний центр, який не мав команди, це був Житомир. І мало того, що ми не мали професіональної команди, ми не мали ніякої команди ні на чемпіонат області, у нас не було чемпіонату міста повноцінного, розумієте? А фанатів багато, які по всій Україні. Простих, звичайних болівальників, які сьогодні живуть цим футболом від матчу до матчу. Ми повинні, ми зобов'язані, якщо вже от сьогодні так от близько ми підходимо до цього, до завершення стадіону, до створення комунального підприємства футбольної команди, я просто закликаю всіх, давайте підтримаємо. Можливо, дійсно, ми бачимо те, що ми бачимо завжди, що відбувається з бюджетними коштами. Ми бачимо, як часто буває будь-яка нормальна, хороша, позитивна ініціатива пропадає серед наших людей. Але ми повинні це підтримати. Ми ж всі з вас тут присутні, всі хочемо цієї команди. Ми всі хочемо піти на ту трибуну і подивитися. Ну, це 100%, але, власне, останнє коло, да. Та, ну, висновок короткий, по суті, ви про це говорили. І то все ж таки, нам треба дозавершити інфраструктуру і потім під неї створити команду. Чи, власне, зараз треба в такі сьогодні створити, стоїть чекайте, створити команду, а вже потім під неї будемо підганяти. Це паралельні процеси. Це сьогодні то стоїть питання юридичне, які? Паперове. Створити, 30 секунд вас. Створити підприємство юридично. А далі вже будуть люди, які там будуть працювати, займатися розвитком інфраструктури і всіма організаційними. То прийдуть менеджери, як сказав Віктор. І від того, які прийдуть люди, буде залежати, як воно буде розвиватися. Вікторе, дороблюємо інфраструктуру, створимо клуб чи навпаки? Паралельно.
Это правильно Виктор сказал. Это не может быть, что первее, яйцо или курица, да, то есть пресловутая такая дилемма. Я просто хочу сказать, возвращаясь к тому, что я сказал по поводу создания условий, да, для этого. Я приведу такой пример. На юге Италии, там, частично в Сицилии, частично в районе Таранта, я очень быстро. Там старинные виллы и старинные поселения, да, там много, несколько, там, 200-300 лет, они там в Занеполе. У них принята программа, можно купить этот дом за 1 евро вместе со всем участком, при условии, что ты создаешь его, воссоздаешь его такой, какой он был, да, как памятник архитектуры. В данном случае мы имеем ситуацию следующую. Создайте условия для людей, которые сюда будут вкладывать. Тогда это будет здорово. В противном случае, ну, нічого не вийде. Дякую вам, Віктор. Окей, ініціатива дійсно класна. Якщо відкинути те, що житомиряни засумували вже за футболом, відкидаємо всі колофутбольні скандали, Блаттер, Платіні, Коцюбко. Все це рубаємо. Взяли мене крупним планом, будь ласка, пане Ярославський, купіть комунальне підприємство у Житомирі і зробіть, будь ласка, розвиток. У нас є все. У нас буде стадіон, зробіть нам свято. У нас є коментатор. У нас є коментатор. Зробіть нам свято. У вас не отожмуть потім, коли ви немає його розов'єте. Немає кому. Да. Тому, пане Ярославський, якщо ви зараз чуєте або бачите, заїздіть в Великобердичівська 72, ми обговоримо і зберемо всю колегію, яка може з вами поговорити по цьому питанню. Дякую, Віктор. Ірина. Я впевнена, що це гарна ініціатива. Надіюсь на депутатів і їх розуміння і зацікавлення все-таки в спорті. І впевнена, що до кінця року ми будемо мати команду. Дай Бог. Дякую. Віктор Журавський, Ірина Ковальчук, Руслан Павлюк, а також Віктор Таран. Були сьогодні в нашій студії. Дякую вам, що прийшли до нас. Будемо завершувати, друзі. Дивився перед нашим ефіром стареньку фотографію, де Барселона і Реал вперше зустрічались. Треба це бачити. Стояли по коліну в багнюці в приватній формі. Які зараз команди? Чудові команди, власне, Дмитре. І сподіваємось, що така сама команда з'явиться і у Житомирі, і, можливо, не в цьому році, але в наступному ми побачимо, я як болівальник скажу, та другу лігу, і, власне, побачимо славетні наші українські команди, хай другого дивізіону. Дуже цього хочеться. Завтра телеканал СК1, хлопці йдуть грати в футбол. Це так, нагадую, хто забув. Назарій Тамчук. Дмитро Клименко. Були сьогодні для вас. До побачення. Щастя.